А тепер для них, я думаю, буде доречним е, приклад е, Туреччини. А Туреччина, якби мене любили, Ердогана показала, як треба діяти з е, Росією. Цитата Ердогана: Я маю твердий намір припинити війну перемогою. Аплодує вся Туреччина, яка може ненавидіти свого Ердогана за те, що він там гайки позакручує і так далі. Коли в твоїй країні війна, ну не в твоїй країні, коли атакують твого військовослужбовця, твого турецького солдата, який має отут турецький прапор нашитий, він каже: Я припиню цю війну перемогою. Наш це скаже? Друга цитата: ми обстрілами русських колон, сирійських. Ну, сирійські це русські, що ви розуміли, ми показали, ми дали відповідь тим, хто вважає стриманість слабкістю. Це сказав лідер їхнього народу. А наш може показати кулака тому, хто вважає стриманість слабкістю? Третя цитата: він сказав: якщо сирійці з тим генералом Асадом Московським ставленником, порушать Лінію розмежування хоч раз, вони втратять свої голови. Дослівно цитата. І ніхто його не звинувачив, того, що він великий канібал, що він кровожерливий, тиран, і так далі. Вони втратять голову. Наш це скаже. А тепер дивимося на пропорції: налетіли москалі в Ідлібі, убито 40 турецьких солдат. 40. Якою була відповідь? 8 вертольотів у від, відповідь збили 103 танки спалили, 72 зенітні установки спалили, убили 2200 сирійських тере московських найманців. Пропорція: за 40 убитих турків вони поклали 2200. Це називається пропорція 55. За одного убитого свого ми вб'ємо 55 ваших. Ви ще хочете воювати? Це сказав Ердоган. Він показав всьому світові, яка пропорція втрат. Ви об'єте одного нашого, ми знищимо 55 ваших. І повірте, діє. Це є такий майстер-клас для е, таких секливих інших лідерів, інших країн.